21 січня у швейцарському гірському містечку Давос стартував ювілейний 50-й міжнародний економічний форум. Тут щорічно збираються топові бізнесмени та політики з усього світу для дискусій про глобальні процеси і загрози. Зараз не час для песимізму, це час для оптимізму. Дональд Трамп, схоже, хотів трохи відпочити від процесу імпічменту і дуже нахвалював нинішню економічну велич Америки, якої, крім нього, мовляв, не зміг досягнути жоден президент Сполучених Штатів. Шведська школярка та екоактивістка Грета Тунберг закликала рятувати землю від екологічної катастрофи. За її версією, на порятунок у людства залишилось менше 8 років. Та однією із топ-тем у кулуарах форуму на тлі безпрецедентних заходів безпеки в містечку стала дивна історія про російських шпигунів-сантехніків, які нібито готували спецоперацію у швейцарському Давосі. За останні роки у США та Європі найчастіше викривали агентів так званої ГРУ – військової розвідки Росії, які, як правило, використовували дипломатичне прикриття. Посланці ГРУ шпигували за Всесвітнім антидопінговим агентством у Нідерландах, труїли хімічними речовинами бізнесмена-зброяра із Болгарії, здійснювали непоодинокі атаки проти російських агентів-перебіжчиків та ворогів Путіна в різних куточках Європи. Мабуть, хрестоматійний вже приклад отруєння подвійного агента Скрипаля та його доньки російською хімічною зброєю «Новічок» у британському містечку Солсбері. Ви на самом деле хто? Ми на самом деле те, кого і показували. Руслан Баширов. Олександр Петров. Викриті британськими правоохоронцями російські кілери Баширов і Петров, які насправді полковники ГРУ, Чіпіга і Мішкін, в розпал скандалу постали в об'єктивах пропаганди Кремля нібито простими туристами, які, мовляв, не знають ніякого Скрипаля, а приїхали в богом забуте Солсбері подивитись на шпиль. Солсберійський собор. Він знаменит не тільки в всій Європі, він знаменит, я так думаю, навіть у всьому світі. Он знаменит своим шпилем 123-метровым. Коли казковий персонаж Пінокіо брехав, його ніс безконтрольно ріс. Якби ця магія діяла, західним спецслужбам було б легше боротися із агресивним шпигунством Кремля. Утім, і без шарів іноді вдається ламати шпигунські сценарії Путіна. Швейцарські служби безпеки запобігли шпигунській операції Росії. Ймовірно, спрямовані проти мене. Білл Браудер, міжнародний фінансист та інвестор із Великобританії, який з 1995 по 2006 роки мав потужний інвестиційний бізнес в Росії. Браудер припинив свою діяльність в Російській Федерації в зв'язку з конфліктом із путінським режимом. У розпал конфлікту одного із соратників та партнерів інвестфонду Браудера, російського юриста Сергія Магніцького, закатували в тюрмі російські силовики після того, як він виявив схему мільярдних крадіжок з російського бюджету. Після загибелі юриста Браудер ініціював на Заході санкційну кампанію проти ймовірних причетних до вбивства Магніцького російських силовиків та чиновників. У самій Росії Браудера звинуватили у фінансових махінаціях. На Заході його називають особистим ворогом Путіна. На форум у Давос Білл Браудер їздить систематично. За його словами, це одна з небагатьох можливостей сказати в очі росіянам усе, що він думає про путінський режим. Швейцарське видання Tages Anzeiger припускає, Браудер міг стати ціллю для російських шпигунів, які, ймовірно, готували спецоперацію в Давосі та видавали себе за сантехніків. Наші розвідчики, як це і предписано в русской воинской традиции, никогда не отступали. Чітко виконували приказ. Двоє ймовірних посланців Путіна викликали підозри в швейцарських правоохоронців ще в серпні минулого року. За даними Tages Anzeiger, вони були затримані для перевірки, і принаймні один із них представився слюсарем-сантехніком. Ці особи, пише видання, заявили про намір залишатись в Давосі на 3 тижні. Це збентежило швейцарську поліцію, оскільки навряд чи ремонтники труб та туалетів з Росії могли б собі фінансово дозволити майже місяць перебувати на дорогому курорті в Швейцарії. Після перевірки документів обоє чоловіків пред'явили дипломатичні паспорти Російської Федерації, хоча не були офіційно акредитовані у швейцарському МЗС відповідно до правил. Видання Reuters з посиланням на поліцію округу підтверджує факт перевірки документів у двох росіян. Щоправда, швейцарська поліція не підтвердила інформаційному агентству, що чоловіки дійсно спершу представились сантехніками. Так чи інакше, після викриття довести причетність росіян до шпигунської діяльності
чи не вдалося їм спокійно дали покинути Швейцарію. Утім, відсутність доказів не проливає світла на істинні наміри цих так званих сантехніків з Росії в Давосі. У Tages Insider пишуть. Обізнані джерела, які свідчили за умови надання їм гарантії збереження анонімності, вважають очевидним, що ціллю обох чоловіків був міжнародний економічний форум. За даними швейцарських журналістів, російські офіційні особи погрожували дипломатичними наслідками у випадку арешту сантехніків. Речниця російського МЗС Марія Захарова заявила, ніби їй про інцидент у Давосі нічого не відомо. Крім Вільяма Браудера, ціллю ймовірних російських агентів могла бути підготовка до кібератак чи шпигунства за главами інших держав та членами делегацій. Цікаво, що історія із сантехніками-шпигунами трапилась у серпні, але швейцарське видання написало про неї тільки зараз, напередодні ювілейного Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Можливо, агресивні шпигунські зусилля Кремля виправдовують десятки мільйонів доларів на забезпечення безпеки високих гостей Давосу з усього світу.